Друзі, вітаю вас на сешені. Сьогодні поговоримо про такий цікавий напрямок контенту, як огляди на поп-культуру, на фандоми, на серіали, на анімацію, будь-що. І сьогодні у нас в гостях Аліна, яка розповість про свій досвід, про свій контент та про свій особистий канал. Тож, вітаю, Аліна. До речі, в більшості, наприклад, ви знаєте її як майстриняв, якщо не помиляюся. Так. Вітаю ще раз тебе на сейшені. Дякую. Стартуємо, як завжди, з першого початкового блоку. Це трошки розповісти про себе. Якщо ми розглядаємо саме твій канал і твою діяльність як крієторки, почнемо з того, що надихнуло, що мотивувало розпочати свою діяльність і які сенси вкладаєш в свій контент. Ну, надихнуло мене взагалі почати свою діяльність, а це те, що я захворіла на депресію. І моя терапевтка порадила мені спробувати щось нове. Ну і те, щоб просто мене тупо відволікло, так би мовити. І я дійсно почала робити щось спочатку у Тіктоці, тому що це була просто простіша платформа для мене. І на диво, типу, люди про це деякі не знають, але перші два моїх тікток-канали не залітали дуже довго. Я взагалі не знала, що з цим робити. Навіть на ті тематики, які мені подобались, нічого не виходило, тому це і також для глядачів. Якщо у вас щось не виходить, то це не значить, що це треба одразу кидати, і це не значить, що це вам не дано. Я пішла, купила навіть курси, почала щось в цьому розбиратись. І уже третій мій канал про, власне, яой, це манга спеціалізованого призначення, такого, так би мовити, про стосунки чоловіків, уже почав цей канал рости доволі активно і швидко, і з цього я почала. Потім почалось повномасштабне вторгнення, я вела свій канал російською, різко припинила це робити, бо змінила свою позицію і зрозуміла, що я не можу бути умовно аполітичною в цій ситуації, я не хочу тепер асоціюватися з російськомовним контентом. І я почала робити українськомовний контент, і я почала розповсюджувати, наприклад, сайти фанфіків читання українською мовою. Тобто я вирішила для себе, що я буду розповсюджувати саме українськомовний контент. В цей момент стало це моїм. Але прикол в тому, що моя аудиторія почала казати, що Аліна, заведи Ютуб. Вони прям почали це вимагати. Тому що довготривалі відео, там по 3 хвилини, ще тоді були тільки по 3 хвилини в Тіктосі, у мене збирали там 200 тисяч переглядів, наприклад. І я така, можливо, і варто спробувати. Я почала робити огляди там, знайшла кузню українських ютуберів, знайшла свою продюсерку Келлі, і ми почали там активно працювати на це. І так я почала. Які активні сенси я вкладаю у свою діяльність? Це, мабуть, певно те, що, по-перше, я дуже хочу підтримувати саме українські мальописи. Я про них доволі часто говорю і розповсюджую саме українськомовний контент. Я зараз починаю розуміти, що раніше я розповсюджувала неліцензований контент і стала тепер розуміти, що я була дуже неправа в цьому, не мала рації. Це один із векторів розвитку. Другий – це те, що глядачки, які читають яой, наприклад, вони дуже люблять аб'юзивні стосунки, а я це засуджую, читати. І я намагаюсь пояснювати, що ось так ця людина зробила неправильно, ось так ці герої роблять неправильно і так далі. І, звичайно, це підтримка ЛГБТ-спільноти, пояснення стереотипів, чому це неправильно, чому це правильно і так далі, і тому подібне. Ось такі ось сенси. Я сподіваюся, я правильно відповіла. Ні, я тебе зрозумів. Єдине уточнення хочу для себе, що є таке ліцензована манга або друкована продукція і неліцензована. І що ти саме маєш на увазі, що ти підтримувала раніше неліцензовану? Яким саме чином? По-перше, проблема у нас дуже сильна є в тому, що у нас сайти перекладу манги, це насправді все ж таки не дуже добре. Тому що там неліцензовані переклади українською мовою.
Проте, на жаль, так вийшло, що у нас дуже мало саме перекладених манг-коміксів українською мовою, і читати їх ніде, а не всі можуть читати англійською мовою. І от раніше, наприклад, ще 2-3 роки тому, я дуже активно сиділа на одному руснявському сайті і реально його розповсюджувала у своїх відосах в Тіктоку. Ну, типу, я зараз це чітко усвідомлюю, що я теж була однією з тих людей, хто розповсюджував цей сайт. Це не дуже ок, тому що ми, виходить, показуємо в міжнародному ринку, що ми не споживаємо цей контент ліцензовано офіційно, що у нас типу як немає на нього попиту. Бо якщо ми читаємо його безкоштовно, ми не показуємо, що в нас є цей попит. Але проблема ще й в тому, що у нас починають з'являтися ці манги, манхви і так далі. І от тепер, коли вони з'явились, читати те, що вже ліцензовано в перекладі, я особисто засуджую. Ну, тому що я навіть сама вже цього не роблю. Типу, я читаю вже тепер, якщо що, або вже англійською мовою, або не читаю взагалі. І така, якщо є аніме, наприклад, от зараз дуже популярне аніме, я піднімаю цей рівень. По ньому є манхва, яка є українською ліцензована. І читати переклад цей український не ліцензовано, на мене це трішечки крінж, тому що виходить, що ми не показуємо ринку, що ми хочемо це дивитися, хочемо це читати. Тому я така, треба купити. Типу, якби, в мене не дуже багато грошей зараз, але я така, я в майбутньому собі це куплю. Це така підтримка буде. Зараз з'являється багато і мальопус видавництва, і навіть яой почав з'являтися українською, що для мене, стало відкриттям. Не у всіх країнах є ліцензований переклад яою. Є «Мокрий пісок» і буде зараз скоро «Кілінг Сталкінг». Але, знову ж таки, там же ж є цензура. Так, тобто звичайно. це не дуже відверті мальописи, які є оригінально промальовані, з цензурою. Тому що, знову ж таки, друзі, у нас є законодавчі моменти, які забороняють будь-яку розповсюдження еротики або порнографії. Поправочка, яой це не є, чи є порнографією, я перепрошую. Взагалі-то яой є порнографією, але є окремий жанр, такий як Сьонен Ай, який показує романтичні стосунки хлопців, без, певних сексуальних вчинків. Тобто, у будь-якому випадку, це доволі відвертий контент. Так, це доволі відвертий контент, насправді. Тобто він може вважатися такою порнографічною історією. Але, якщо чесно, існують еротичні фільми, існують еротичні романи, існує багато книг еротичних, і чому б не існувати еротичним коміксам? Хай існують. І, якщо чесно, от ти кажеш про те, що це все одно замальовано, на навіть сайтах читання це теж все одно замальовано. Чому серед саме яойного сегменту дівчаток і хлопчиків теж, і небінарних персон, якщо чесно, є отакий жарт про світлові мечі. Пояснюю публіці, що це означає. Світлові мечі – це якраз і є ця цензура, це білий замість органів, щоб людина не бачила. І тобто, це все одно прикриття, це нормально. До цього ринок звиклий, в цьому немає нічого такого. Якби прямолінійно не вказує, але знову ж таки сюжетний контекст, всім зрозуміло, що відбувається. Звісно. В будь-якому випадку. Виходить так, що ти оглядаєш не тільки якісь фантастичні, фентезійні напрямки коміксів, фандомів тощо, ти також розглядаєш контент і доволі відвертого характеру. Як і друкованої продукції, так і, я розумію, фільми, аніме і так далі. З точки зору саме контенту для Ютубу, наскільки проблематично робити відвертий контент? Насправді, через те, що я не дуже показую якісь... Я зазвичай говорю здебільшого про сюжет. Я зазвичай здебільшого говорю про нього. Або, як, наприклад, про
якісь певні негаразди у цьому сюжеті. Ну, дивіться, я робила огляд і, наприклад, і на 50 відтінків сірого, хоча це не манга, не манхва, там, не ще щось. І всі прекрасно знають, що відбувається у цьому фільмі, але YouTube все одно дав мені зелену монетизацію відосу, тому що я прекрасно усвідомлюю, де можна щось говорити, а де ні. Хоча у відео я зазначала саме те, що не так з точки зору БДСМників. Здавалося б, це така тема, що вже має сексуальний підтекст, проте відео все одно має зелену монету, бо я не говорила нічого аж занадто відвертого. Я говорила саме про правила безпеки, про неправильну поведінку, про недобросовісність головного персонажа, про те, що він порушував принципи БДСМ. Я говорила про такі речі. І так само я і засуджувала там деякі персонажі з яою. Так само я просто весело розповідала про «Коли завмирає серце», яке суперромантичне, ніжне, це серіал і комікс, і там нічого такого немає. Тобто, у будь-якому випадку, я просто не додаю якісь такі деталі, які YouTube може неправильно считати. От і все. Якраз затронула тему БДСМ. Я не знаю, як у вас, глядачі, але в мене виникла така думка, і вона базується просто на те, що я бачу в соцмережах при взаємодії з сторінкою Аліни або її контентом. У людей є така думка, що в більшості її контент пов'язаний саме з БДСМ-практиками. Аліна, в принципі, каже, що вона практикує БДСМ, є якийсь свій особистий досвід, але чомусь більшості колег-глядачів окреслюють її як БДСМ-блогерку. І тому я хочу зробити уточнення, тому що в медійному просторі я чую саме такі тези, але зараз, спілкуючись з тобою, я бачу, що твій контент ширше і більше по напрямку, чим виключно одна ця теза БДСМ, яку постійно з тобою асоціюють. От стосовно цього напрямку. Якщо чесно, я розумію, чому люди так роблять. Це просто через те, що ця тема, вона не дуже часто поширена серед людей, які роблять якісь якраз такі широкі штуки. Не всі можуть спокійно, легко ходити і заявляти «я БДСМниця», і тому це дійсно все одно вішає на мене певний ярлик. І люди починають просто зі мною це асоціювати, і це в певній мірі, звісно, нормально. І плюс я просто дійсно це люблю, але я все одно не вважаю себе прям БДСМною блогеркою, тому що я знаю БДСМ-блогерів там в Телеграмі, наприклад, які ведуть сторінки про це. І це абсолютно інший рівень комунікації. Це люди, які розповідають саме про техніки, про сесії БДСМ і так далі, і тому подібне. Тобто я б, якщо чесно, я б навіть хотіла навпаки піти вивчати шибарі професійно, чого мені не вистачає особисто для себе, щоб стати БДСМ сам людиною навіть просто. І в принципі, долучатися трішки більше до тематиків, до БДСМ-спільноти, можливо, за допомогою певних вечірок, барів і так далі. Це я планую робити у майбутньому, тому що мене це дійсно цікавить, але просто так ставалося, що дуже часто мої партнери не всі були БДСМниками, щоб я могла це втілити. А от щодо мого контенту, то так, звичайно, через те, що мене це цікавить, я можу періодично у свій контент це втілювати. Наприклад, в Тіктоці стала дуже популярною через те, що мій улюблений персонаж був МД, це такий персонаж з BJ Alex, який такий чувак БДСМник дуже прикольний, так би мовити. І я з цього постійно сміялась, всі сміялись, що, от блогерка, що закохана в МД. Умовно, це теж такий, це, як би мовити, це такий брендинг, який все одно, за яким люди мене бачать, за яким вони мене просто впізнають, так би мовити. І звісно, що все одно там в Твіттері я там пишу періодично треди, бо от в цей момент мені різко захотілося це написати. І тому я розумію, чому деякі вважають, що я прям БДСМ-блогерка. Але я себе поки що такою не вважаю просто тому, що я не маю того рівня знань, який я б сама прагнула. Але у мене вже вистачає знань, щоб показувати людям, що стереотипи, про які вони думають про БДСМ, це не те, що вони думають. Ось якось так.
Зрозумів тебе. Дивись, стосовно знову ж таки напрямку твого контенту, хочу почути твої думки стосовно зміни тенденцій у суспільстві. Дивись, от якщо, наприклад, я не орієнтуюся, чи воно було так чи ні, це от стосовно знову ж таки мого особистого досвіду і з мого споглядання, якщо там взяти умовні там 5, там 6-7 років назад, такої кількості різноманітної літератури на різні тематики, які можуть підкреслити будь-які любовні напрямки, будь-яку орієнтацію або відкритість, сексуальну ту ж саму відкритість, у нас цього не було. Як і друкованої продукції, так і в медійно там якісь анімації, кіно тощо. І за останні роки це стало більше з'являтися на поличках, на екрані, люди більше почали це споживати. І така от в мене виникла думка. Те, що це змінюється, це факт. Але є люди, які вважають це поганим і вважають, що нам насильно дають цей контент, і ми перевчаємося на основі цього контенту і змінюємо свої там погляди в ліберальному напрямку, да, скажімо так. А з іншої сторони, попит, пропозиція. Якщо б людям і раніше це не було цікаво, і вони б цього не споживали б, цього б і не було б. Не було б споживача, ніхто б цього не пропонував би. І тому виходить так, що чи є ця зміна у суспільстві в сприйнятті, що дає людям відкритися і все ж таки обирати те, що їм потрібно? Я трошечки завернув, вибачаюся, бо і потік думок, але от Все добре. твою думку, як воно змінилося? Чи насичення цим контентом це йде насильне пропаганда, чи все ж таки це результат того, що люди хотіли цей контент і до нього прийшли? О. Ну, от я дуже це люблю цю тему, тому що мені зазвичай дуже часто в коментарях прилітає пропаганда, ЛГБТ. Я обожнюю це, якщо чесно, кожен раз мені з цього смішно, тому що я знаю визначення пропаганди. Я навчалася на менеджера соціокультурної діяльності, у мене був і маркетинг, і режисура, і бізнес, стільки різноманітних цих, що доводилося вивчати багато різноманітного. Пропаганда – це те, що робить Росія, але це точно не те, що робить ЛГБТ. Чому? Тому що не можна пропагувати те, ким ти є. Просто не можна. Пропаганда – це те, що має литися з усіх боків. Це перше. Пропаганда – це те, що завжди категоричне. ЛГБТ не категоричні, типу, весь контент, який відбувається в ЛГБТ-тематиці, він просто, як і всі інші, він не завжди не створює якусь категоричну думку, не каже там вбивайте гетеро, тобто такого немає. Тобто, що є тільки, відповідно, один вектор взаємодії між людьми, скажімо так. Так, тобто такого немає. І взагалі є дуже багато, я навіть колись відео робила про це в Тіктоці, що таке пропаганда і чому ЛГБТ не є пропагандою. Можете подивитися. Цього не може бути просто чому. По-перше, ЛГБТ існують завжди. Це є і в природі, це є і у тварин, це бувало і серед великих письменників, дуже крутих людей ранішніх. Це є і у Римі, і у Греції. Не можна пропагувати те, що є просто людині звичним, що є людині у біології прописаним, умовно. Здебільшого люди або такими народжуються, або вони усвідомлюють, ким вони є протягом свого життя, тому що, на жаль, тиск суспільства тисне. І от якщо дивитись, що сталося за останні роки, гомофобії дійсно стало менше. Я точно це усвідомлюю, тому що я була відкритою пансексуалкою, тоді я називала себе ще бісексуалкою, ще з 15 років. І, як не дивно, мені дійсно допоміг усвідомити це ЛГБТ-контент. Мені це допоміг усвідомити комікс «Бурштин». Можливо, хтось знає, це комікс про двох дівчат-лесбійок. І дійсно я теж. Але це було супер непопулярно ще тоді. Хоча багато все одно перекладів було в російськомовному, на жаль, просторі. І так, дійсно,
почало з'являтися більше контенту. Але так, він почав з'являтися не через те, що його почали пропагувати, а через те, що суспільство почало нарешті почало толерувати. Тобто люди дуже часто наслідок і причину якби перекручують. Тобто це не пропаганда з'явилась, щоб покращити, а спочатку з'явилося покращення, і потім з'явився контент. Контент, який нічого не пропагує, а просто репрезентує ці стосунки. Ну, тобто, умовно, якщо подивитися на більшість серіалів 10 років тому, ви там знайдете гея чи лесбійку, це будуть 100% якісь другорядні персонажі. Ці персонажі будуть дуже смішними і ярликовими. У них, скоріше за все, не будуть навіть показані ці стосунки, це просто будуть ось він гей і він допомагає дівчині зібратись на побачення, він такий весь із себе. Типу, я не засуджую, коли геї, якщо що, ось такі. Але на екрані це дуже Гіперболізовано. Так, гіперболізовано і не завжди відповідає дійсності. Геї, лесбійки, бісексуали, пансексуали, хто завгодно мають право бути такими, якими вони є. І ось це було ось так. Але потім, коли почалися законодавчі зміни, і плюс ви маєте розуміти, що кіноіндустрія, будь-яка індустрія, якщо хтось дізнається, що ти гей чи бі, хтось міг бути гомофобним і просто не пропустити твій якийсь кльовий проєкт. Тобто навіть якщо ти тоді ще хотів створити це, тебе могли не пропустити, тобі не могли не дати цю можливість розповісти про такі стосунки, ті стосунки, які ти хотів би розповісти, умовно, показати, якими вони є насправді, цю репрезентацію. Тобі могли цього просто не дозволити, якщо в тебе немає класних зв'язків, грошей або ще. Ось і все. А тепер, коли суспільство толерує все спокійніше, коли люди ставляться до цього адекватніше, і коли вже до режисера можуть прийти, і якщо він відмовив людині саме з цієї причини, що ти гей, або бі, або лесбійка, все, його можуть за це закенселити. І це насправді і добре, якщо чесно. Тому що не треба пропускати якісь проекти не з цієї причини, а з причини, що вони погані. Тобто це не об'єктивна відмова, тому що може там сирий проект, або недопрацьований проект, або який там може теоретично не принести кошти. Ну, розуміємо, що прагматично теж аналізується будь-який проект. А коли привзято відноситься до людини, до якоїсь її складової. Саме так. Це, по суті, таких проєктів не було якраз через дискримінацію, через суспільний тиск і через якраз упередження ставлення, що це ніхто дивитись не буде. Бо цих геїв і лесбійок, і бисексуалів, і взагалі всіх інших, їх дуже мало, і насправді це девіація. Ну, тобто, була така популярна думка. І саме тому, що з'явилось толерування, і з'явились ці проєкти. Але так, я розумію, що дуже багато людей можуть писати по типу, а чому ось якийсь там проєкт Netflix. Знаєш, це зазвичай ця штука, що типу проєкт Netflix, і там всі обов'язково чорношкірі, там обов'язково хтось гей, там обов'язково... У мене є відповідь, я не готувався, чесно. Тут напис Netflix is better than you. Netflix краще, ніж ти, і жаба. Це не було заготовлено, чесно. Ну, і коли дуже часто люди це пред'являють на проєкти, ну, вибачте, а що в суспільстві, що мало людей? В суспільстві не тільки гетеро, не тільки білі, якби. У нас теж в суспільстві насправді дуже багато різнокольорових людей. Але люди про це не замислюються. У нас теж в кіноіндустрії не теж дуже багато там людей іншої зовнішності, умовно. Хоча у нас їх на вулицях дуже дофіга. Але чому їх немає на екранах? Просто люди не задумуються про це. А справжня репрезентація, якщо ми знімаємо, вибачте, кіно про реалії, то це має бути так, як це в житті. Типу, я просто не бачила жодної групи, де б не було ЛГБТ плюс представника. Або я не бачила жодної групи, де б не було ЛГБТ плюс представника, який би не ховався від цієї групи, яка може його зацькувати. І це теж репрезентація.
Ну, а якщо це взагалі якийсь фентезійний проект, то, ну, вибачте, в фентезі взагалі може взагалі все, що завгодно відбуватися. Там і тентаклі оживають, і що там, не може бути гея, ну це дуже дивно для мене особисто. Стосовно виробництва твого контенту, розкажи, будь ласка, наскільки складно робити огляди, які потрібні робити там, я не знаю, прочитати всю літературу, передивитися всі сезони, тому що, поясню, в ігровій індустрії є таке поняття, якщо ти не пройшов ігру 100%, не відкрив всі ачівки, ти не маєш релевантного права розповідати про, бо твоя думка не повна буде. От як стосовно саме оглядів контенту твого, чи потрібно прямо додивлятися до кожної дрібнички, чи скрупульозно якось там передивлятися, перечитати, щоб надати якийсь огляд? Це більше як твій досвід порада для людей, які хочуть розглянути для себе цей напрямок для відкриття, наприклад, свого контенту. От що ти можеш підкреслити, що є проблемного, а що є то, що на чим запарюватися не потрібно? Ну, взагалі, я припинила зараз робити огляди, і я сказала про це на своєму каналі, якраз через ту причину, що для мене особисто це стало надто запарним, чесно. Типу, по-перше, на жаль, я нейровідмінна людина, у мене є рдух і у мене біполярний розлад. І я не знала про це, коли починала робити блог, що це саме ось воно. І через це мені робити щось постійно і довготривало, і концентруватися на чомусь одному довго, це прям якийсь жах. Якби я знала, що робити огляди насправді так важко, я б, мабуть, не почала з них, я б, мабуть, не бралась за це. Проте, якщо у вас все ок з тим, щоб прям вчитатися, подивитися і розглянути, то, звичайно, можна спокійно за це братися. Але, якщо чесно, є два типи огляду для мене особисто. Я чесно скажу. Як я просто дивлюсь на Ютубі, бо я їх дивилась багато, щоб теж самі якось розуміти, як мені будувати контент. Один розважальний, коли там мемчики, прикольчики, і отак от все швидко відбувається в кадрі, і ти просто з людиною, з оглядачем Ютубу сидиш і розважаєшся, це один тип контенту. Коли ти намагаєшся внести якусь думку і починаєш ще й філософську штуку якусь там шукати, це інший тип контенту. Ну, третій ще це якийсь змішаний, це те, який я намагалася, якщо чесно, робити. І те, які роблять деякі зараз доволі популярні оглядачі, насправді, у нас на Ютубі. Типу, ви знаєте, про кого я говорю. Всі все поняли. І от чесно, через те, що я розуміла, що мені, чесно, подобається більше другий, але дивляться частіше перший, у мене був такий внутрішній конфлікт через це. Бо сидіти вигадувати жарти, коли у тебе в голові «Боже, та тут же ну, якийсь жахливий аб'юз і страждання головного героя, і взагалі просто якийсь треш відбувається, над ним всі знущаються, а це настільки популярне, якого фіга воно популярне, я просто хочу обісрати цей продукт і піти, а тут треба ще й вигадувати жарти», це технічно складно. І так, дійсно, якщо ти не дочитав до кінця, не додивився до кінця, у тебе в коментарях можуть прилетіти «А чого це?». Я робила огляд фільм «Назви мене своїм ім'ям». Це дуже популярний гей-фільм. Там грає Тімоті Шалеме. Але через мою особисту думку, мене майже всі засрали. Чесно скажу. Моя особиста була фішка, моя особиста пред'ява, так би мовити, до цього фільму була в тому, що головному герою щось там 17 років, а іншому 24. І я така, от мені 24 на той момент було, я б до 17-річного хлопця не полізла. Це, як на мене, трішечки педофільська штука, і я засуджую головного героя. І окей, різниця в віці, там ще й доволі аб'юзивні стосунки, він то горяче, то холодно до нього ставиться і так далі. І от основна пред'ява людей до мене була в тому, що я не читала книгу, і тому я не маю права говорити щось про фільм. Але вибачте, насправді це не так. Людина має право говорити про фільм щось, не знаючи перше джерело абсолютно. Так само, як і про серіали, які побудовані на книгах або коміксах. Так само і навпаки, прочитати книгу і не дивитись фільм. І люди також намагаються до тебе з цим іти. Але, мені,
чесно, я така, нічого страшного. І так, це дійсно важко в тому контексті, що якщо я, на жаль, привчила свою аудиторію до того, що я оглядала доволі трешові штуки, і я зрозуміла, що я від цього втомилась. І коли я намагалась вийти на щось не трешове, що мені подобається просто подивитися там щось таке, вона не збирала таку кількість переглядів. І я така, ну, значить, огляди не мої. Тому, якщо людина дійсно просто от людині дійсно просто подобається дивитись щось, а потім це годинами обговорювати, от тоді, напевно, це її контент. Бо я ще й потім зрозуміла, що це не про мене взагалі. Я не та людина, яка щось подивилась і потім годинами це обговорює. У мене це відбувається там раз в місяць. Тобто я сама себе обманула, так би мовити. Я зрозумів, що в принципі на даний момент ти вже перестала вести огляди на своєму каналі. Тоді наступне питання. Що ти плануєш далі? Чи будеш ти продовжувати YouTube свій канал? Чи будеш ти змінювати його напрямок? І вже споглядаючи на цей весь багаж досвіду, який в тебе був, який саме тип контенту ти для себе плануєш? Чи поки що думок з приводу цього тебе немає? Ну, по-перше, я буду продовжувати, у мене є рубрика відповідей на питання, тому що через те, що я дуже часто у своїх відеооглядах там якісь соціальні теми підіймала, люди почали у мене щось запитувати на ці соціальні теми, я почала вести цю рубрику, що типу, от ви запитуєте, я відповідаю. Все. Типу, і я завжди, до речі, кажу, що я не психолог, не якийсь соціальний прям крутий працівник, що я просто людина і що, ну, якщо вам цікаво, окей, я відповім. Цю рубрику я все одно планую далі продовжувати. У мене буде останній огляд на Федька Холомитника на каналі, і на цьому все. Рубрика я буду продовжувати. А от що я планую в майбутньому? Я планую в майбутньому ще один YouTube-канал, можливо, на який я прийду в принципі, але поки не буду казати, бо це секрет. Без проблем. Ось, і, можливо, ще один проєкт у Тіктоці, який теж я не буду казати, який, бо це секрет. Розумів тебе. До речі, переходимо до проєктів. Не можна не згадати, не зазначити. Доволі цікавий нещодавний проєкт, який розпочався. Це спільний проєкт з Андрієм Співаком Безлад, з Келі, продюсеркою моєю. І також ти присутня. Це секс-подкаст «Троє в ліжку». Я також хочу запитати і твою думку стосовно цього проєкту, стосовно, як ти його сприймаєш, твої особисті сенси, які ти вкладаєш в цей подкаст, зі своєї сторони, як співучасниця проєкту, і наскільки цей формат подкасту тобі подобається та підходить. Чи розглядала би ти також додаткові якісь проєкти, навіть там самостійну реалізацію, от саме такого формату? Цікаве питання насправді, бо я ніколи не замислювалася, чи робити ще подібні якісь проекти, прям такі, щоб багато говорити. Мені цей проект дуже подобається. Взагалі прикол у тому, що ця ідея виникла дуже давно. І вона виникла і у Келлі, і у моїх друзів. Я ще тоді проживала в Польщі. І ми просто в Діскорді вечорами сиділи і обговорювали секс. Тому що, ну, от подобається нам про це говорити. І ті, хто нас слухали, просто, типу, теж наші друзі, якісь колеги, вони всі казали, Боже, та вам треба цей подкаст просто завести. Ви так класно про це розповідаєте. І ми такі, так, дійсно, чому б ні? Чому б не поділитися своїм досвідом людям? Тим паче, що, ну, у нас, так би мовити, унікальна торгова пропозиція. У нас практично всі це люди. Це я поліаморка, Келлі поліаморка, Безлад полігам. Тому якби у нас типу такий цікавий досвід, якого ну ти не знайдеш, можливо, на інших секс-каналах. Я не те, щоб багато їх дивлюсь, якщо чесно, але типу, ну не бачила в рекомендаціях Ютубу про таке. Мені цей формат подобається ще тим, що я можу спокійно показувати людям, що говорити про секс не страшно, не табуйовано, що це нормально. Також мені дуже важливо те, що мені не подобається, як в суспільстві чомусь вважається, що жінки мають бути закутими в цьому, що вони не мають якось проявляти свою сексуальність. Ну, тобто чомусь ось так от в суспільстві дуже часто тобі там з дитинства говорять, не говори про секс, взагалі ні з ким про це не говори.
там до заміжжя умовно, не займайся сексом, ще щось. Ну, ось такі от штуки. А для мене розповісти про те, що жіноча сексуальність – це абсолютно ок, є дуже важливим. Тому що я багато зустрічала дівчат, які розкривали свою сексуальність дуже поступово через всі ці стереотипи і нав'язаності суспільством і сім'єю, і тільки аж потім розуміли своє тіло, деякі навіть не відчували оргазм. І це дуже насправді сумно мені через це. І коли ми робимо цей проєкт, ми показуємо, що є багато різних варіантів того, як може відбуватися. Що говорити про це нормально, і що інколи це навіть весело. І що навіть будь-який досвід – це нормально. Ви можете його просто взяти собі і з ним якось жити спокійно. Розповідаючи на загал якісь свої особисті моменти, при цьому розуміючи, що люди будуть це обговорювати в різному контексті, як і в негативному так само. І це буде ще більше виноситися на загал. Я б, якщо представити, якщо я сиджу у вас на подкасті, розповідаю якісь там особисті штуки, не знаю, мені було б дуже, з однієї сторони, неприємно, що інші люди капишаться в моєму особистому житті, а другий момент, мені, можливо, було десь соромно навіть за те, за що мені не має бути соромно. Ну, знову ж таки, це особистий досвід виховання і суспільного моменту. І тут все ж таки нюанс. Наскільки тобі комфортно, відверто розповідати про своє особисте і знаючи також вже існуючі історії, коли були негативні сприйняття і хейт, і навіть по відношенню до деяких твоїх особистих історій в цьому подкасті. От як з цим справлятися? Чи ця відвертість актуальна наразі? І чи люди все ж таки поки що не готові до відвертості у розмові в медійному просторі? Ну, якщо чесно, хтось все одно має починати. Хтось має починати бути відвертим, якщо чесно. Я все це прекрасно усвідомлюю. І саме тому, наприклад, ми з моєю дівчиною не постимо там спільні фотки, не говоримо прямо, хто це, не показуємо прямо, як це є, тому що дійсно є багато гомофобів. І як би все одно краще не ставало, але гомофобів в нашій країні доволі багато. І тому це просто питання безпеки. Я цього не роблю, бо я прекрасно усвідомлюю, що ні, отут, цю межу я не переходжу. Тут я далі не розповідаю. Причому, все ж таки, яка б відвертість не була, якщо я хочу розповісти щось взагалі геть таке от прям цікавеньке, я спочатку питаю у людини дозволу, з якою це пов'язано. Чи можна це розповісти? Якщо це якась давнішня історія, і вже з людиною я не зможу це обговорити, бо це якийсь там, наприклад, колишній, так? То я не говорю не імен, не посад, не якихось там зовнішніх характеристик, щоб людину можна було виявити. Це для того, щоб людина була в безпеці, бо це її особисте, я не хочу нічого про неї говорити такого. Тобто, оце я відгороджую. Звичайно, що якщо я десь там щось не так сказала, продовбалась, і людина мені напише, я там, окей, я попрошу навіть продюсерку видалити там всі ці речі, якщо що. Типу, я беру за це відповідальність, і я це прекрасно розумію. Щодо того, що відвертість загальна, я прекрасно це розумію. Але, чесно кажучи, я зрозуміла за своє життя, що це єдиний мій плюс. Я просто щира людина. І, в принципі, себе як блогерку, я спочатку, так, я робила про яой, але це не те, що мене цікавить завжди. А цікавить мене завжди все ж таки більше соціальні речі. І я це зрозуміла вже потім. Мене цікавить більше бути відвертою і щирою ще з цього моменту, що це просто для мене чесно. Мені так комфортніше. Я така в житті. Типу, якщо людина у мене щось запитує просто в житті, мій друг, товариш, я відповім. Для мене це абсолютно немає ніяких проблем з цим. І тому я не бачу жодних причин не бути такою зі своєю аудиторією. І тому я і така, чому ні? Та й тим паче, що насправді бути відвертим чи ні, це вже вибір самого блогера. І у нас вже є лайфстайл-блогери, які так вже і роблять давно.
Просто це зазвичай чомусь прийнято в Інстаграмі, і та й все. Тому немає нічого такого в цьому. Просто це починає набирати обертів в іншому контексті, в залежності від того, який контент людина створює. А наразі YouTube є основною твоєю діяльністю фінансовою, якщо розглядати YouTube саме як роботу. Цитуючи, ви ж знаєте, YouTube не робота. Ось, на даному етапі як зараз? Чи це основна діяльність, чи поки що ти чимось комбінуєш? Ні, у мене є робота. У мене є повноцінна робота, я ще й ФОП, я роблю купу проєктів і туди, і сюди, і рекламодавці, все таке інше. Але YouTube це абсолютно не... Ну, він мені дуже мало приносить фінансів через те, що у мене через вибір контенту доволі специфічна аудиторія, у якої, на жаль, не те, щоб багато грошей, ну, якщо чесно. А от стосовно саме монетизації, ми знаємо той факт, що на різний тип контенту, категорії, да, там ігри це одна категорія, там люди, суспільство інша категорія, є інша тарифікація та монетизація. І в принципі, якщо взяти нішові, як в мене, наприклад, відеоігри, у нас тарифікація набагато менша, ніж, до прикладу, люди та блоги, тому що ширша аудиторія споживача там, відповідно. Навіть розглядаючи цей факт, що у нас більшості креаторів все ж таки йдуть в напрямок ігрової індустрії, ну, знову ж таки, з тими, з ким я спілкувався. В твоєму напрямку це більше як люди та суспільство. Чи сильно тобі якось допомагає монетизація з переглядів? Насправді вона не сильно допомагає, ну, якщо бути відвертим. Це, знаєте, це такий момент, коли в тебе немає грошей, і ти просто лізеш подивитися, чи раптом тобі щось накапало, можна все ж таки вже зняти ті нещасні $100. Проте, скажу відверто, огляди мені приносили менше, ніж відповіді на питання по монетизації. І мало того, рекламодавці, вони мені теж приносили менше огляди. Може, знову ж таки, пов'язане з тим, що тип контенту? Так. Ти, коли публікувала відео, у тебе були якісь там моменти з жовтою монетою, тощо, ну, що мало зменшити кількості реклами, яка може в тебе показуватися на відео? Ні, я маю на увазі саме рекламодавців. Не YouTube саме як платформа, а звернення саме реклами. Я тебе зрозумів. Стосовно твоїх планів та мрій, в принципі, ми трошечки поговорили, що ти будеш змінювати напрямок діяльності контенту, але все ж таки я хочу запитати, чи є в тебе додаткові напрямки там колаборації, з ким ти хотіла би там щось спробувати, якісь спільні проекти, а може там якісь інтерв'ю, де ти б хотів побувати. Ти і до цього, в принципі, дуже часто заходила в гості до інших каналів, до інтерв'ю, до подкастів, до нас, до прикладу. Чи подобаються тобі ці спільні проекти, випуски, чи хотів би ти більше потрапляти? Так, насправді мене це дуже тішить, тому що таким чином я наче відчуваю, що я існую у цьому YouTube-просторі, що мене в ньому помічають і що моєю думкою цікавляться. Для мене це дуже важливо. Мені дуже подобаються ті проекти, які виходили. І на плани на майбутнє, це я ще забула, що я не зазначила, що TikTok, який у мене є зараз про мальописи, культуру, яой, аніме і так далі, він буде далі існувати. Я не буду його кидати, тому що я просто все одно хочу періодично про це говорити. Типу, це все одно те, що мене буде цікавити, мабуть, все життя. І я не хочу кидати це повністю. Але от у майбутньому я б хотіла у тих речах, про які я казала, що секрет, стати більш просунутою. Я дійсно розумію, що зараз я хочу все ж таки вийти на новий рівень. Я не знаю, коли саме це станеться, але я б хотіла саме у цій парафії. І я думаю, що навіть незважаючи на те, що я зміню цю тематику, все одно кликати мене будуть саме через це. Тому що і секс-подкаст, і те, що відбувається у мене в інших соціальних мережах, все одно є показником про те, яка я людина. Зробимо висновок всієї нашої бесіди. Що ти можеш на основі свого особистого досвіду, різного плану контенту тощо порадити глядачам, які все ж таки хочуть спробувати шлях YouTube-креаторів саме у напрямку фандомів, оглядів на поп-культуру? Або, наприклад, все ж таки там і напрямок сексуального характеру контенту, там
огляди тематичних там, фільмів або, до прикладу, подкасту. З свого досвіду, що ти можеш порадити, підкреслити як мотивуючий аспект, і про що ти можеш попередити про якусь складність, на яку вони мають звернути увагу, щоб не зламатися на початку свого шляху? Ну, по-перше, я хочу сказати, щоб ви не боялись просити допомоги. Це дуже дивно, бо я дуже не люблю її просити. І тому будь ласка, не бійтеся, це нормально. Класні проекти і офігенні блогери – це насправді робота не тільки одного блогера. Це робота може бути цілої команди, і ви про це можете не здогадуватись. І це нормально. Ви можете просто просити допомогу, пораду, проходити курси, дізнаватися, як це правильно робиться. Ви можете, люди, які роблять це отак і стають популярними за день, таких майже нема. Це виняток, який ви можете чомусь здатись вам, що всі так роблять. Ні, це неправда. Ну, друге, якщо ви, наприклад, робите про секс, це подбайте про свою безпеку, дивіться так, щоб ваші контакти не були всюди, тому що якщо ви секс-блогер, то чомусь всі люди вважають, що з вами можна завжди поговорити про секс. Це неправда, у людей є особисті кордони і межі, не порушуйте їх, будь ласка. І не бійтесь колаборацій, а також робіть те, що вам подобається, не змушуйте себе робити те, що хоче ваша аудиторія. Я розумію, що це звучить дивно, бо, ви робите для аудиторії все ж таки. І так, це правда, але не треба переходити власні межі, не треба робити те, що потім буде вам псувати менталку, як мені. Бо я прям після одного огляду, це був огляд на Юрі, така взяла і в депресивний епізод скатилась. Прям жесть. Тому... До речі, це вперше нам надали таку пораду, щоб навестися на поводу аудиторії, глядачів. І це навіть для мене трошечки дивно. Але цікава порада, до речі, є над чим замислитися. Ми, як завжди, по традиції даруємо подарунок нашому гостю. Це як спогад про наше інтерв'ю, згадка про нас. І як і в минулому випуску, підбір подарунку – це винятково вибір продюсерці. Вона каже, що це буде саме в серденько, і я вірю. Окей. Рецепти аніме. Я вам сказати, чому я спочатку скептично, тому що я не завжди знаю, наскільки іноді доречно дарувати рецепти людині, тому що людина може не готувати. Хоча ця книжка – це перфект, вона цікава і графічна, і підбіркою того, що є. І я такий, пані Келі, а ви впевнені, що потрібно дарувати кулінарну книгу? Вона каже, так. І я мовчу. Мовчки дарую, вже не мовчки. Дякую тобі. Друзі, дякую, що завітали на сейшн. Сьогодні у нас доволі цікавий випуск з соціальним таким нахилом, пікантні теми, дуже провокативні питання, я сподіваюся, але у нас не серйозна журналістика, ми просто розповідаємо про свій особистий досвід. Тож, якщо вам сподобалося, обов'язково завітайте на канал до Аліни, подивіться її огляди або задайте їй питання, до речі. І також залишайтеся сейшеном, слідкуйте за нашими наступними випусками. До зустрічі!